про проблеми людей, хворих на діабет. Від жовтня програму забезпечення інсуліном адмініструватиме Національна служба здоров'я України. Таке рішення ухвалив Кабмін. З 1 жовтня інсулін зможуть отримати безоплатно або з доплатою в будь-якій аптеці. Ну а тим часом хворі на діабет в деяких містах України заявляють про недостатню кількість інсуліну. Відтак, за коментарями з соцмереж, діабетикам у Харкові зараз видають лише 60% препарату від необхідної кількості. Хворий на діабет Олесь Штевчук зазначив, йому видали лише частину ліків, а от причину цього не назвали. Одесити доєдналися до обговорення, кажуть, дефіцит спостерігається і в нашому регіоні. Я зазначу, що на сьогодні в Одеській області інсуліну потребують 12,5 тисяч осіб. Що зміниться для хворих на діабет та як отримати препарат за новими правилами, розповіла голова обласного відділу охорони здоров'я Наталія Одарій-Захарєва. Давайте її почуємо. Змінюється маршрут пацієнта з цукровим діабетом та нецукровим діабетом. Стає обов'язковим введення медичних записів лікарями, ендокринологами, лікарями первинно-медико-санітарної допомоги та виписування електронних рецептів пацієнтам з цукровим та нецукровим діабетом. Раніше субвенція розподілялась по областям та укладались договори між аптеками та ДОЗ. Тепер єдиний платник та прозорі правила входження в програму ЦНСЗУ. Раніше інсуліни виписувались на паперовому рецептурному бланку, тепер електронний рецепт, який дійсний на всій території України. Електронний рецепт має право виписувати сімейний лікар. Програмою «Доступні ліки» пацієнту необхідно відвідати ендокринолога, отримати індивідуальний план лікування, де лікар призначає тип та дозування інсуліну, а також вносить ці дані в електронну систему охорони здоров'я. Потім необхідно отримати електронний рецепт в ендокринолога або ж свого сімейного лікаря, ну і після цього прийти та отримати інсулін в будь-якій аптеці, в будь-якому населеному пункті. При цьому аптека повинна мати договір з Національною службою здоров'я України у напрямку реімбурсації інсулінів. Про нововведення щодо отримання інсуліну для хворих на діабет та інші проблеми поспілкуємося з сімейним лікарем Денисом Шаповаловим, який завітав до нашої студії. Денисе, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в чому зміни у цьому процесі? Раніше, я так розумію, це було дещо легше, так? Не зовсім. Раніше цим займалися лише ендокринологи. А ці зміни стосуються того, що будуть залучені ще й сімейні лікарі. Ви готові до такого випробування, до такого експерименту, якщо можна готові, так сказати? Готові для всього, щоб забезпечити здоров'я наших громадян. Тобто тепер, щоб людина хвора на діабет, щоб вона отримала інсулін, вона має? Це спрощує. Ендокринолог – це такий вузький спеціаліст. І досить важко потрапити до нього на сьогодні. І первинна реформа, вона розрахована на те, щоб забезпечити доступним сімейного лікаря. І пацієнту завжди буде проще записатися на прийом до сімейного лікаря і отримати свій електронний рецепт. Але за якийсь період він навіщає все-таки ендокринолога для корекції лікування, для корекції дози інсулінів чи інших препаратів. Адже до цього сімейні лікарі виписували рецепти, і в програмі реімбурсації були ліки від діабету, але таблетовані. Вони більше використовуються для лікування діабету другого типу. Інсулін – це вже діабет першого типу, коли є абсолютна інсулінова недостатність, підшлункова залоза не виробляє інсулін, і його треба постійно вводити. Тому, в принципі, ми вже цим займалися і раніше, але це було без інсуліну, без ін'єкційних препаратів. Це буде проще контролювати ситуацію, і пацієнт має змогу завжди звернутися до сімейного лікаря, а до ендокринолога важче. Але ми маємо усвідомити, чи люди, які хворі на діабет, мають усвідомити, що або сімейний лікар, або ендокринолог такої формули не буде. Можна залишатись на обліку в ендокринолога, періодично з ним спілкуватися, здавати аналізи, але дозвіл на отримання інсуліну тепер може виписувати сімейний лікар, тобто ви. Так. Діабет – це тривале таке захворювання, лікування воно постійне.
І, в принципі, корекція в лікуванні, вона потребує там, ну, десь в середньому раз в квартал, іноді і довший період. Тому пацієнт зможе звернутися, наприклад, до ендокринолога там 4-3 рази на рік для корекції лікування, а весь цей період він буде звертатися до сімейного лікаря за електронним рецептом. Це просто... Тобто, в принципі, це навіть ну, покращило всю систему. Ну, будемо сподіватися, що буде покращувати. Але є проблеми, і ми щойно їх озвучили, що деякі люди нарікають, що їм не весь інсулін, який їм потрібен, їм виписують в аптеці, бо немає його фізично. І так, деякі люди, які мають інсулінозалежність вже такого високого порядку, вони скаржаться, що їм хіба що 60% необхідних ліків можуть фізично видати. Чи справді ця проблема актуальна і для нашого регіону, і чому вона виникла? Ну, важко говорити, це не тільки інсуліну стосується, а багатьох ліків з програми реімбурсації. Наприклад, коли я виписую електронний рецепт пацієнту на будь-які ліки, там ну, неможливо вказати патентовану, ой, не патентовану, а торгівельну назву препарату. Можливо тільки написати діючу речовину. І, наприклад, коли я пишу там пацієнту і йому проговорю, що краще візьміть там цей препарат, чи краще візьміть там цей препарат цієї марки. І пацієнт через якийсь час приходить, я в нього питаю, як там вам вдалося купити, отримати цей препарат. Він, ні, в аптеці сказали, цей закінчився, краще візьміть цей. Нас не дуже відповідно, відповідально відносяться робітники аптечної сфери, це прослідковується. І сімейні лікарі це дуже часто відчувають. Тобто вони говорять, що немає у нас, але є от платний. Ну, ну, платний є, платний можна. Зрозуміло, в принципі, що працівники аптеки, вони заінтриговані в більшому... Ну, ну так само, як ти приходиш умовно попросити цитрамон, а тобі кажуть, да, да, а візьміть краще цей, скільки з вас 96 гривень. Я кажу, цитрамон коштує 12 гривень, мені треба зараз від болі, від голови. Тому це теж може влияти на те, що скажуть, що немає необхідної кількості, там, от, має тільки стільки. Тому вони можуть там ту кількість продати там за ціну. Я вважаю, що це ну, є така проблемка, і вона ну, часто буває. Виписуєш препарат, ти ну, думаєш допомогти пацієнту, заощадити його кошти, і ці кошти реімбурсує НСЗУ, да, аптеці, тому ну, договір з НСЗУ заключається, вони різницю компенсують, але насправді це не завжди так працює. Держава повністю покриває всі витрати на лікування від діабету, я правильно розумію? Не зовсім, там є відсоток якийсь, конкретно по інсуліну, не скажу, по препаратам цукорознижуючим таблетованим, там не зовсім на 100%. Тобто деякі препарати залежать від компанії. Наприклад, там наша українська компанія, вона там покриває 80% вартості. Якась імпортна компанія, чи європейська, чи там індійські препарати, то там покривається чуть інший відсоток. Є деякі ліки, які покриваються на 100%. А є ж і міські програми «Доступні ліки», якщо не помиляюсь, так називається ця програма, яка також покриває деякі витрати на ліки? Є кілька міських програм, є програми деяких фармацевтичних компаній, які теж ну, ми там використовуємо для лікування там, і хворих з бронхіальною астмою, і з хронічним обструктивним захворюванням легень. Це вже там ініціатива цих компаній, тому що вони, як ну, не можна там назвати монополісти, їхні препарати – це як базисні препарати. Аналогів немає, і вони йдуть на зустріч. Це якби теж, ну, теж допомагає пацієнтам. Скажіть, будь ласка, скільки аптек взагалі відсотків, приблизно за вашими спостереженнями, мають право, законне право реалізовувати і видавати людям інсулінозалежним інсулін, власне? Бо зараз так багато в аптек в Одесі, що гадаю, що далеко не всі можуть похизуватися цією можливістю. Не скажу, який відсоток. Ну, не всі. Не всі, так. Да, однозначно, не всі аптеки.
Тому, наприклад, ті аптеки, які поблизу якихось поліклінік чи центрів первинної медичної допомоги, однозначно там мають бути ці перелік цих препаратів. Якщо це аптека десь там в центрі міста чи на окраїні, де немає якогось лікувального закладу, то їм, ну, комерційно невигодно ці ліки тримати, і вони там як будуть не ходові, вони будуть просто там застоюватися. А те, що так багато аптек, взагалі, на ваш погляд, фаховий лікарський погляд, це добре чи погано? Бо нам здається, що цих аптек більше, ніж продуктових магазинів, ніж повітря у повітрі. Давно відомо, що фармацевтичні бізнес, мабуть, самий вигідний із тих, які легальні, тому це добре з точки зору, наприклад, економіки, я не знаю, там податків, це вам економісти розкажуть. А з точки зору, ну, не знаю, важко сказати. Доступне, тобто доступні препарати для пацієнтів, да, можна купити, але це ж і зростає ризик фальсифікацій і якихось не зовсім препаратів. Це окрема тема для нашої розмови, і для досліджень, експериментів, розслідувань журналістів Одеса Лайв. Дякуємо вам, Денисе, що завітали і окреслили проблеми, з якими стикаються люди інсулінозалежні. Сімейний лікар Денис Шаповалов був із нами в студії. І продовжуємо. За даними експертів, кількість людей, яких діабет не діагностують роками, та які навіть не знають про своє захворювання, збільшується, на жаль. При цьому часто діабет передається генетично. Лікарі відзначають, діабет стає небезпечним саме через відсутність регулярних перевірок власного здоров'я. Надмірна вага також стає частенько фактором ризику, тому дуже важливо дотримуватись збалансованої дієти і здорового способу життя. Який діабет існує та для кого потрібен інсулін, розповів медичний експерт Костянтин Надутий. І маємо нагоду його думку почути. Цукровий діабет пов'язаний з аліментарними факторами, тобто з харчуванням, і цукровий діабет пов'язаний з спадкоємною чи через хворобу виниклою інсуліновою недостатністю. Це різні хвороби, їх по-різному лікують, різні принципи. Так от, перший тип – це інсулінозалежний, який в дитинстві, як правило, виникає. Є друга форма діабету, який виникає в літньому віці і залежний переважно від інших факторів. Що стосується другої форми цукрового діабету, то вона не пов'язана з інсуліновою недостатністю, тобто там інсуліну виробляється достатньо, він просто погано засвоюється. Ага. От, і іноді в тяжких випадках потрібна додаткова доза інсуліну, а в більшості випадків цього не потрібно, достатньо там таблетованих форм цукроснижуючих препаратів, дієта, або дієт.